Слава Ісусу Христу! У квітні цього року агенція УНЯН опублікувала цікаве дослідження. Дослідження стосувалось того, опублікувало топ найочікуваніших, найважливіших і знаєте, таких святковіших свят, які святкують українці. Я не знаю, скільки людей приймало в цьому опитуванні, але 82% українців свій голос за перше місце віддали свято, яке зветься Пасха. Потім 81% українців в другому місці віддали свято Різдву. І на третьому місці це Новий рік. І далі, до 10-го. Чому ця статистика здивувала так, бо 15 років тому ця статистика також десь аналогічно продовжувалась. Перше місце віддалося, як і цьогоріч українці віддали святу Пасхи. Але друге місце віддали Новому року. Третє місце – день народженню, але не народженню Христу, а своєму власному. І лише Різдво було на четвертому місці. Пройшло 15 років, і багато що змінилось в кращу сторону. Слава нашому Господу! Адвент – або очікування Різдва, коли християни очікують, знаєте, в такому передсвятковому очікуванні, коли почнуть святкувати це свято. І ця пора є завжди жаркою порою. Чому вона є завжди жаркою порою? Бо десь татові потрібно лізти на шкаф і доставати такі вогники, які світяться, які зв'язані між собою тоненькими проводками і припливли далеко зі сходу. Знаєте, різною такими прикрасами прикрашають вікна, прикрашають кімнати. Така, знаєте, зветься святкова мішура. Що ще в чому така, знаєте, жарка пора? Тому що хазяки починають десь ретельніше перед святами прибирати в хаті в себе, десь стирати штори, десь вже думати складати різдвяне меню, яке буде на святковому столі або ще й на святвечері. І це буває настільки втомлює, особливо наших дружин, чоловіки, що вже інколи буває так втомився, що й не хочеться вже й святкувати. І такі бувають моменти. Але що за Різдво без різдвяної романтики, без подарунків? Діти отримують подарунки, і не тільки один подарунок, деякі діти можуть отримати два і три, і вони вже ще заздалегідь, можливо, осінь наступає, вони вже очікують подарунки різдвяні. Хтось готує своїм рідним, близьким, як же ж без подарунків, і все це входить в комплекс святкування Різдва. Також перечитуємо різдвяні історії, як все відбулося, десь певні історичні дані, як воно відбувалось послідовно, то про тих осіб, то про тих осіб, які записані нам на сторінках трьох Євангелій. Але також, як же ж без богослів'я Різдва? Що це сприяло? Для чого він прийшов? Для чого взагалі ця подія вся відбулася? І це все, знаєте, от Адвент Різдва, очікування, підготовка. Буквально через два дні, у вівторок, це вже будемо проснемося і будемо вітати один одного, своїх членів родини словами «Христос народився». Але поки ще очікування так. Сьогодні навіть вийти на вулицю, поїхати в магазин, черги в два рази більше, можливо, ніж завжди. Чому? Бо люди готуються, очікують. Я хотів би сьогодні спрямувати наші думки також десь на певну підготовку до святкування Різдва. Щоб ми, прочитаючи текст, який буде зачитаний, який не раз, я думаю, буде зачитуватись на протязі різдвяних свят, могли побачити себе в тих людях або в тих особах, про кого ми будемо читати. І, можливо, десь комусь щось треба поправити, десь щось підготувати. І тому будемо зачитувати другий розділ Євангелія від Матвія з першого вірша. Другий розділ Євангелія від Матвія з першого вірша. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі юдейському за царювання Ірода, прийшли мудреці зі сходу в Єрусалим і питають, де є народжений цар юдейський, бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитись йому. Коли цар Ірод почув це, то стривожився і весь Єрусалим з ним. І зібравши всіх первосвящеників і книжників народних, випитував у них, де має народитись Христос. Вони ж відповіли йому, у Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, нічим не гірший між князівствами юдиними, бо з тебе вийде вождь, котрий буде пасти народ мій Ізраїля. Тоді Ірод покликав таємно мудреців і випитував у них про час, коли з'явилася зоря.
І послав їх у Віфлеєм, кажучи, «Ідіть і розвідайте докладно про немовля, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов поклонитись йому». Вони ж вислухали царя і пішли. А зоря, яку вони бачили на сході, йшли перед ними, аж поки не прийшла і стала над місцем, де було немовля. Побачивши зорю, вони дуже зраділи, і увійшовши в дім, знайшли немовля з матір'ю його, і впавши, поклонились йому, і відкривши скарби свої, піднесли йому дари – золото, ладан та смирну. А остережені у вісні не вертатись до Ірода, вони повернулись у свою землю іншою дорогою. У нас тут дієві особи такі з цього тексту – це є мудреці, це є Єрусалим, це є Ірод, це є первосвященники, які прийшли і почали звіщати те просто. Але всіх цих людей можна поділити на дві частини. Перша частина – це буде у нас мудреці, і друга частина – це буде Ірод. Так, десь і Єрусалим сюди весь причетний того часу, але буде Ірод. І отже, щоб ми розглянули цих персонажів, знаєте, ніби як сантиметр по сантиметру, і, можливо, десь побачили себе в них. І, може, щось комусь треба поправити, а хтось навпаки зрадіє, що ось я в гарному стані і в гарному настрої святкувати Різдво. Отже, мудреці, ми багато про них не знаємо, що звідки вони прийшли, написано зі Сходу. Ми не знаємо, скільки їх було, але я своїм дітям завжди розповідаю троє, бо вони на картинках бачать, що їх троє, бо подарунків троє прийшло. Скільки їх було, ми не знаємо. Не знаємо, звідки вони прийшли, не знаємо, скільки вони були в дорозі, але написано, що вони прийшли зі Сходу. І перший момент, який, що ми можемо від них взяти в цей очікуваний час Різдва? Написано, вони коли прийшли в Єрусалим, в столицю, питають, де цар юдейський? Вони шукали Ісуса Христа. Вони шукали цього немовля. Здається, Бога треба шукати? А хіба Він не скрізь? Так, вони прийшли, і, можливо, у них 400 років до цього, як там на Сході, коли ще був їхнім керівником Даниїл, залишилось десь пророцтво, коли мається прийти Месія. Але в них не було пророцтва Міхея, де написано, що він народиться в Вифлеємі, і вони десь досліджували зорі, планети, як зійшлися. Але не про це мова. І ось вони приходять в Єрусалим, і вони йдуть з очікуванням. Не знаю де, але знайдем. З вірою йшли. Шукають. Сьогодні можуть люди сказати, як? Бога треба шукати. Так він скрізь, він же ж вездесущий. Так, дійсно це так. Але сьогодні проаналізувати, наскільки українці в усіх цих аспектах Різдва, в різдвяній мішурі, подарунках, готовці, всього іншого, шукають Бога. Шукають Бога. Хтось може сказати, та невже Бог себе не нав'язує? Так, Бог себе не нав'язує. Бог не з'являється і не каже, я тут, коли діти десь тільки-тільки підростають і починають не слухатись і ображати батьків. Бог не каже, я тут, коли тільки-тільки хтось в своєму житті може потягнути першу чарку до рота. Бог не каже, я тут, не кради, коли десь в когось рука починає тягнутись не до того, чого треба. До речі, на цій неділі так не то, що здивовано, взагалі так приголомшена подія, коли в новинах показали, як одна шахрайка прийшла до пенсіонерів в Рівному, вкрала в них їхні заощадження, і прямо на місці вона і померла, прямо на місці злочину. Але Бог не каже, я тут, але написано, шукайте. І скільки в нас в Новому Заповіті є таких, знаєте, напучувань? Шукайте найперше що? Царства Божого. Шукайте Господа, поки Він близько, поки Його можна знайти. Шукайте в природі. Ми співали сьогодні величний псалом «Великий Бог, коли на світ погляну». Але для нас, хто десь задіяний в служінні, хто десь задіяний в святку, в такому, знаєте, для кого, щоб зробити свято, десь поучаствувати, так також не забути шукати Бога. Мені дуже сильно, так знаєте, в одного часу врізались слова, які написав Олександр Калінський, це служитель з Рівного, пише дуже гарні пісні, і він написав такі слова, які звучать так. «І от я вновь перед тобой, весь діловой, но весь сухой, в трудах, служеннях, в попихах, нещасний, загнаний в слізах.
Я заменил любовь на плотный календарь, смирение духа на успех, а сльози близості на сміх. І коли я вперше почув ці слова, вони мені так врізалися. І я в цих словах в деяких моментах побачив себе. Як буває десь і там, і там, і там, весь в служінні. І буває весь діловий, але насправді сухий. І такі моменти бувають. Але важливо в ці різдвяні дні, в ці святкові дні, важливо пам'ятати і шукати Бога. Прийти і поклонитись Йому, бо Він достойний слави. Друге, що зробили, другий розділ 10 вірш написано, коли вони пішли з Єрусалиму, їм направили їх в Вифлеєм, не так далеко вже йти, і ось вони побачили зорю, і написано, побачивши зорю, вони дуже, а інший текст говорить, надзвичайно зраділи. Пригадайте моменти, коли ви надзвичайно раділи, або дуже так зраділи. Дуже-дуже. Це не просто, знаєте, радість, де просто усміхнувся. А навіть людина, яка без емоцій, коли вона надзвичайно радіє, то бачать усі. Улыбка, як кажуть у нас в народі, до ушей. І просто аж радість переповнює. Дуже зраділи. Хто любить футбол, або десь дивиться футбол і вболіває за свою власну команду, надзвичайно радіють. Коли? Коли забиває власна команда, за яку вболіває. Що? Гол! То тоді не тільки надзвичайна радість, тоді і підстрибують люди, і радіють так, гол забили, і дзвонять товаришам, ти бачив, бачив, як забили. Надзвичайна радість. Хто не дивиться футбол, можна пригадати такі, або навести, приклад надзвичайної радості, моменти, коли приходить на вайбер фотографія народженої внучки чи внука, тільки з роддому, тільки з родзалу, а вже фото у бабусі чи у дідуся на телефоні. Надзвичайна радість. Надзвичайна радість батькам, я думаю, коли син чи донька приходить і каже, тато, я буду одружуватись, чи мені зробили пропозицію, і я сказала так. Надзвичайна радість тоді у батьків. А яка надзвичайна радість у рибаків, коли вони десь сидять ось годину-дві, і тут клюнуло, і витягнув таку рибу, надзвичайна радість, і йде, і може і сусідам похвалитися. Не соромно торбу показати. Надзвичайна радість. Тут написано, що вони надзвичайно раділи. Але вони чому надзвичайно раділи? Наближаючись до Ісуса Христа. Наближаючись до царя. Вони прийшли і питали, де цар юдейський? Вони розуміли, що має прийти хтось. Хтось особливий. І в ці святкові дні, роздумовуючи, як ми надзвичайно радіємо, коли в неділю вранці, всім ранку, дзвонить будильник і потрібно йти в зібрання. Особливо я сьогодні вранці доньку бужу, вставай, треба йти в собрання, треба збиратися. То там не так і близько вже і пахне надзвичайна радість. Як ми надзвичайно радіємо, коли ми йдемо в собрання? Надзвичайно радіємо, знаючи, що Він є тут. Я йду на особливе місце, хтось може сказати, так, Бог скрізь. Я скрізь йому поклоняюсь, але в церкві Ісуса Христа це особливе місце, де ми поклоняємося йому. Чому? Бо він є тут. Як важливо в такі моменти надзвичайно радіти, коли їдеш в 27-му і весь тролейбус бачить, ти надзвичайно радієш і можуть сказати, ці люди їдуть в собрання. Подивіться, які вони радісні. Ми їдемо сумні, бо ми їдемо повз церкви, а вони радіють, бо вони їдуть туди, де є Господь. Надзвичайна радість. Як їм признаємось, буває, інколи її не вистачає. Будь то дітям, будь то бабусям, матусям, коли йдемо десь в зібрання, будь то хористам на годину раніше приїжджати. Надзвичайна радість. Але в ці святкові дні, в ці очікування Різдва, і коли ми у вівторок на 5 годин вечора будемо йти сюди, ми будемо розуміти, так, вони, мудреці, йшли, поклонились немовляті, а ми сьогодні вклоняємось тому, хто воскрес і сидить праворуч Отця, і Він є з нами тут. Як важливо зберегти і радіти цьому. Хай десь невзгоди, хай десь проблеми, хай десь, можливо, борги, які переходять в когось в наступний рік. Те все відкласти на задній план, але ми радіємо. Чому? Бо я йду туди, де Він є. Що ще ми можемо взяти таке від цих чоловіків, від цих мудреців. Якщо хто десь бачив, як малюють мудреців,
які в них головні убори величезні. Можливо, десь шапки, можливо, десь це показує нам культура того часу, культура Сходу, культура Персії чи Вавилону, звідки вони прийшли, не знаємо. Пишні шати, пишні одежі. Можливо, злізли з верблюдів, десь перевдягнулись, бо може в таких на верблюдах не зовсім зручно їздити. Але написано, що вони прийшли, впали і поклонились. Незважаючи на свій статус, незважаючи на дві чи три вищих освіти, незважаючи те, ким вони є в своїй країні, вони йшли і мали ціль, яку? Прийти і поклонитися, забувши все, ким вони є. Та як же ж положення? Прийшли, подивились, подарунки віддали. Ні, вони на це не дивились, вони так, як є. Впали і низько вклонились. Як важливо розуміти, коли ми радісно йдемо в Дім Божий, знаючи, що там є Ісус, головною силою нашого приходу це є поклонитись Йому. Так, ми маємо певний список, кожен з нас, своїх проблем, своїх переживань, запитань Богу. Але важливо розуміти. Бо коли ми вклоняємось, своє я і свої питання десь відходять на заднє місце, а ти дивишся і дивуєшся Його величі і славі, і явленні Його благодаті, коли Він являє її. Хтось може казати, от, надзвичайно радіти, а чого я піду туди в собрання? Так, є моменти, коли потрібно залишитись вдома і подивитися онлайн, але хтось каже, краще залишусь, подивлюсь онлайн, що я там цікавого можу побачити? Невже там є якийсь проповідник, який може мене чимось да здивувати? Але коли ми приходимо сюди, вклоняємось Йому, коли ми дивимося, як діє Божа благодать в собранні, коли сльози грішника підтверджують Його величезне милосердя, а скільком Він тут явив це милосердя. І коли ми напередодні Різдва сьогодні, коли буде йти цей тиждень, коли буде йти наступний тиждень, всі ці святкові дні і надалі цілий рік, важливо розуміти, першою метою нашого приходу сюди – це прийти і вклонитись Йому, залишивши своє я, свої ясні прохання, свої власні прохання, амбіції, емоції, а просто прийти і сказати, який ти величний Бог. Бо Він достойний слави. Слава Йому за це. І останнє, що стосується мудреців, вони принесли дарунки. Вони принесли золото, ладан і смирну. Вони не прийшли щось від Нього взяти, щось отримати. Але вони навпаки щось принесли Богу. Навпаки. І це, здається, цьогоріч, для мене це є, знаєте, символ служіння відданого, вірного, що можемо на сьогоднішній день взяти. Коли ось, що ми можемо принести немовляті, що ми, здається, можемо дати Богу. Але вірно, щиро і з відданістю служити Йому. Сьогодні зачитували, вже згадувались часи 400 років до народження Христа, приблизно книга Малахія, третій розділ вище, але я візьму з 13-го вірша. Бог говорить, жорстокі слова ви говорите проти мене. Жорстокі, уявіть, жорстокі слова, ті, хто десь наносить рану серцю. І тут ніби Бог привідкриває своє серце, каже, жорстокі слова ви говорите щодо мене. А люди кажуть, а що ж ми таке говоримо? А Бог говорить, ви говорите даремно, служити Богу. Так, вони продовжували служити. Так, але можливо десь, знаєте, в себе в серці, можливо десь і в голос такого не скажеш, але марно. Можливо марно сидіти і вночі проповідь готувати. Можливо марно два рази на тиждень на співанку їздить. А можливо марно стояти в групі порядку. А можливо взагалі марно тратити на це час. Чому? Що ж вони побачили? Вони дивились туди в світ. І вони бачили інших категорій людей, у яких все добре. Горді цього, які не служать Богу, і у них все вдається. А один український текст, здається, Огієнка говорить, дивляться, вони будуються. А тут, можливо, в когось десь щось не виправдались очікування від усього цього. І вони залишають служіння і кажуть, марно служити Богу. Марно. І, можливо, хтось, аналізуючи цей рік, кінець цього року, розуміє, що десь, знаєте, прямою мовою випав десь служіння Богу, став просто приходити в собрання, посидів, послухав і пішов. Чому? Бо десь втомився і десь сам собі сказав, марно служити Богу. Та Бог говорить, що це жорстокі слова проти Нього. Чому? Бо це така неправда, тому що не марно служити Богу. Проблема тільки в тому полягає, що дуже багато людей сьогодні
хочуть жити для себе, не виходячи за рамки дозволеного Богом. Я ж не п'ю, я не курю, я приходжу в неділю в зібрання. Це добре. Я не лаюсь, я дружу мирно з сусідами живу. Це добре. Але питання, для кого ти живеш? Живе для себе, але в рамках дозволеного Бога. А у Бога є список на ваше і на моє життя, який Бог говорить, що ось, давай це разом зробимо, в мене є план для тебе. Давай зі мною зробимо. Пам'ятаєте, Павло, здається, пише, що ми створені на добрі діла в Христі Ісусі. Ось для чого ми живемо. Ми для Нього живемо. І ось, коли ми прийдемо і вклонимось, коли ми сьогодні поклонимось Йому, то розуміючи сказати, ось, як би не тяжко, як би що, але я вірно тобі буду служити і буду продовжувати служити. Навіть дивлячись, там хтось має більше, бо не тратить час десь на служіння, але я твердо знаю, що не марно служити Господу. Це таке певне приготування, заглядування. Може, хтось себе впізнав, не знаю, в цих мудрецях. Але є інша категорія – Ірод. Якщо ви чуєте ім'я Ірод, з чим воно зразу у вас асоціюється? Можливо, є вчителі української мови, українська мова оспівувала, здається, в деяких віршах. Іроди. Іроди. Тобто жорстокі, такі погані, одним словом, погані люди. Що-що? О, то зараз ми до цього дійдемо, Ігор Петрович. Ірод в 25 років став губернатором. Здається, який цілеспрямований хлопець. 25 років, він вже губернатор тієї області і вся влада в руках. А меценат який? Коли в 25-му році до нашої ери стався в Палестині голод, через те, може, кошти десь нецілеспрямовано йшли, і на будівництво, в той числі він багато вкладав, наступив голод. Не вражай. Що він робить? Збирає все золото свого палацу, іде в Єгипет, продає, приносить хліб і роздає людям. Слухайте, який гарний волонтер. Цілеспрямований. І, можливо, його можна назвати начальником Олімпійського комітету на той час, тому що він будував іподроми, стадіони для гладіаторних боїв. Він все це керував. А який архітектор був? Хто бачив фотографію крепості Масада? Або Кесарія Филипова, яку він побудував, місто таке величне, і подарив імператору Кесарю. Відбудував Самарію, відбудував храм, коли всі приходили і дивувались тому будівництву. А як він любив грецьку культуру, він розумів, що це вищий пілотаж на той час. І він насаджував на той момент в Палестині все це. Він був пропагандиром, таким так сказати, не знаю правильно чи ні, і він насаджував грецьку культуру, ніби просвітництвом займався. Слухайте, який гарний чоловік, якщо так описати. Не тільки ж поганий, правда? Але не так все добре, як було. Тут, здається, якщо знати тільки факти, хоч брида до серця прикладуй. Який молодець! Але написано, коли цар Ірод почув це, то стривожився. Інший переклад говорить, злякався. Коли почув питання, де цар юдейський? Здається, такого Ірод Великий звали його. Здається, такий, знаєте, цілеспрямований, акуратний, адекватний політик. І тут він злякався або стривожився. Що ж неспокій йому принесло в серце? Невеличке питання. Де цар юдейський? А як то по-вашому? І він розумів, що на щось дійде позіхання. На щось да позіхай. Знаєте, от хтось хоче руку свою покласти на щось. На що? На престол, на трон, на той стілець, звідки керують. І тут він стривожився. Написано, і Єрусалим весь стривожився. Але знаючи натуру Ірода і те, що він далі робив, і, можливо, перед цим він робив з історичних довідок, коли десь йому привидило, що первосвященники замишляють заговор, два первосвященика казнив, дружину свою казнив, двох синів своїх казнив, і потім ще й старшого сина. Також послав до імператора листа, що дозволь мені казнити старшого сина. А імператор відписав на той час, краще бути свинею Ірода, ніж його власним сином. На щось позіхають, на його власний трон. Хтось може сказати, ми не царі.
Але знаєте, незалежно, хтось цілеспрямований, хтось успішний, а хтось, можливо, сіра така овечка. У того є трон, а у того є трончик невеликий. Там, де царює ми, там, де панує ми, там, де те, що нам любо, ніхто хай не зазіхає. Тут я володар в цій сфері свого життя. Тут я керую. Трон – це місце, де людина править, місце, де людина виголошує, що правильно, що ні. Місце, де вона вирішує все. Навіть якщо ми, знаєте, от, здається, ніде не займаємо посади, але в своєму житті, в своєму серці. Хто твій цар, хто твій володар? Та невже Ісус прийшов, Він хотів зайняти те царство? Всі так думали. Навіть учні, коли йшли в Емаус, сказали, а ми то думали, що Він той. Але Ісус не за цього прийшов. Тому що Його царство було не від світу цього. І навіть якби Ірод пішов і поклонився Йому, він би не втратив би свій престол, а навпаки, він би набув би щось, набув би вічність, набув би небо. Як в нашому житті часто є місця в наших потаємних куточках серця, кого ми нікого не пускаємо туди. Тут я володар, тут я цар. Тут це мій трон, це моя область. І коли ми розуміємо, що щось неприємне Богові, але ж воно мені приємно, і написано далі, що Ірод призвав мудреців і каже, підіть, розвідайте, де вони є, і я прийду, поклонюсь. Коли у людини не скрізь царює Христос, коли людина не дивиться в Писання, як треба чинити, а вона сама вирішує, правильно це чи неправильно, тоді людина може поступати, як той Ірод. Називається хитрувати. Хіба він хотів піти поклонитись Ісусу Христу? Зовсім ні. В нього була зовсім інша мета. Але він каже, підіть і довідайтесь. І от коли щось нам подобається, знаючи те, що Богу не подобається, але ж ми тут, володарі в своєму житті, і не хочемо цього відпустити, цього змінити, тоді починаємо хитрувати. А це можна, а це не можна. І тоді ми себе, чи вірніше Біблію, під себе підлаштовуємо. Як один казав, беремо ножнички і вирізаємо те, що нам подобається, те, що не подобається. І починаємо придумувати, як його краще обійти отак околицею те, що нам не подобається. Так, здається, цілеспрямований чоловік. Скільки історія про нього говорить, але у нас правильне мислення. Запитавши, з чим асоціюється Ірод, жорстокість. Я вже оголосив, який він був жорстокий з приводу своєї сім'ї, з приводу своїх сімей, з приводу своїх дітей, з приводу всіх, хто десь йому, казалось, не так глянув на нього оком. Жорстокість. І коли людина не віддає своє серце для царювання Христу, а розуміє, що я тут, так, я ходжу в зібрання, так, отут Господь, ти царюй, а тут ні. Ця таємна кімнатка в моєму серці моя. І тоді людина починає десь хитрувати, і тоді людина доходить до жорстокості. Сьогодні можна сказати, то ж ніхто нікого не вбиває. А хіба не жорстоко ображати своїх батьків? Хіба це не жорстоко? А хіба не жорстоко, знаєте, занадто суворо ставитись до своїх дружин? А хіба не жорстоко, коли дружина зневажає свого чоловіка, хоч як чоловік потребує цієї поваги? Тому що це природа чоловіка потребує поваги. І сьогодні, дивлячись туди в світ, ми можемо побачити, як чоловіки шукають цієї поваги. Коли вже чарка, друга, третя, і кажуть один одному, ти мене уважаєш? Ти мене поважаєш? Чому? Бо це десь, знаєте, єство назовні виливається. Хіба це не жорстоко? Скільки сьогодні жорстокості в світі ми бачимо. А як інколи буває, ми жорстоко десь поступаємо. Як буває, інколи ми жорстоко десь цінимо. Я своїй дружині запитую, скажи мені, будь ласка, що б ти могла почути такого жорстокого, щоб сказала жорстокі ці слова щодо мене? Бог почув жорстокі слова, коли він сказав, ви кажете, марно служити Господу. Вона каже, знаєш, будучи матір'ю трьох дітей, сказала б, якби мені хоча б одна дитина сказала, що краще б у нас була інша мама, або я не хочу такої мами, як ти. Я пам'ятаю жорстокі слова, коли мені було 16 років, і я, знаєте, десь в гніві, в сварці, нерозумний.
доляпнув своїй матері жорстокі такі слова, за які я не раз потім просив вибачення. Я їй просто сказав, ти зіпсувала мені життя. Чому? Бо десь не дозволила того, що хотів. І як жорстокі наші дії і слова наносять рани. А все причина чому? Тому що десь є той трон чи трончик, де не повністю царює Христос. Різдвяні свята йдуть. І цей адвент, початок Різдва. Як важливо нам шукати Господа в ці дні. Так, служити важливо, поклонятись важливо, але важливо шукати Його. І розуміти, щоб був цей зв'язок з небом. Не тільки десь служиш для картинки, як той казав, весь діловий, но весь сухой. Як важливо розуміти, для чого ми йдемо сюди? В першу чергу поклонитись. Але він вірний і знає наші потреби, і він відповідає. Але також, як важливо в ці дні, щоб перевірити своє серце. Чи є в моєму серці ще куточок, де ти не пануєш, Христос? Де, можливо, я знаю, що неправильно, тобі це не подобається. Але я якось намагаюсь знайти собі виправдання. В ці святкові дні можна попросити один одного прощення, пробачення, коли десь хтось жорстоко один до одного ставився, будь то в сім'ї, чи на роботі, чи в церкві. Підготовка Різдва. Люди зайняті всім цим. І ми зайняті. І кожен з нас цими всіми речами, мішурою, подарунками. Але важливо також підготувати своє серце, розуміючи, що він є живий. Як сьогодні співали діти, вірять. Одні вірять, що він живий, а інші ні. Але він живий, бо він одного разу прийшов на цю землю заради кожного з нас. Слава Ісусу Христу! Давайте ми зараз встанемо на наші ноги і помолимося.